Середньорічна ціна тонни залізної руди вперше з 2013-го перевищить 100 доларів у світі. Згідно з S&P Global Platts, залізна руда є найприбутковішою сировиною в 2020-му, додавши в ціні 38%. Ситуацію в гірничо-видобувній промисловості обговоримо разом з головним редактором видання «Бізнес Цензор» Сергієм Головньовим. Пане Сергію, вас вітаю. Доброго дня. Та виконувачкою обов'язків директорки НАДПУ Ксенією Оренчак. Пані Ксенію, вам мої вітання. Так, хочу розшифрувати. Доброго дня. Так. Національна асоціація добувної промисловості. Добувної промисловості. Так, нам відомо, так як нас все ж таки слухає аудиторія така більш фахова в економіці, ми називаємо якби не повністю, але дякую, що ви розшифрували. Почнемо з того, що незважаючи на побоювання, що все ж таки ціни на залізну руду вони впадуть цього року, це не сталося. Аналітики були неправі, то бачимо зараз таке досить значне зростання, але все ж таки в 2021 році, наприкінці наступного, тобто року, аналітики кажуть, що ціни будуть все ж таки падати. То, як вважаєте, які чинники зараз найбільше впливають на кон'юнктуру ринку залізної руди? Ну, по-перше, це споживання. Ось, ви кажете, що будуть падати, але наскільки читаючи міжнародні ЗМІ, то можна зрозуміти, що, наприклад, у Китаї навпаки, ринок споживання він росте і в наступні роки наблизиться до 1 мільярда тонн споживання руди, а також на фоні такої кризи і, можливо, торгової війни між Австралією, так що залізна руда, вона поки що не є під грифом ембарго, так, але про це йдуть розмови. Китай нарощує свої, скажімо так, потужності, щоб подолати цю оцей посткризовий період. Тому я б не сказала, що вона впаде в 2021 році. Якщо взяти зріз по іншим країнам, наприклад, також нашу країну, то, зважаючи на ті умови, які на сьогодні пропонує держава, то, звичайно, на експорті ми будемо мати плюс. А споживання внутрішнього ринку стосується заводів, фабрик до готового продукту. Ну, в нас тут є певні проблеми. Проблема є, ми поговоримо про це, пані Ксенія. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, яка ваша думка, які все ж таки чинники найбільше вплинули на те, що залізна руда стає ще більш конкурентноздатною, зокрема, порівняно з газом та нафтою? Ну, дивіться, по-перше, я думаю, що не можна порівнювати залізну руду, газ і нафту. Газ і нафта – це вуглеводні, які спалюються для того, щоб отримати енергію. Руда використовується для того, щоб виробляти сталь. Правильно Ксенія сказала, що… Ну, але все ж таки нафта є теж дуже важливим продуктом, і зараз ціни на нафту досить так активно падають, ми знаємо. Ну, знов-таки, чому вони падають, тут і інші фактори трохи відіграють, тому що зараз вже вся Європа і США, вони повертаються до цієї зеленої угоди, да, так званий Green Deal, тобто є багато альтернативних джерел енергії, тому нафта і газ, вони стратегічно будуть падати. Тобто, зрозуміло, що ще, наприклад, якщо буде зима холодною, то ще ціна буде відскочувати, але глобально… Ну, тобто на майбутнє, я думаю, вони будуть падати постійно, тому що все більше і більше зеленої генерації з'являється в світі. Що стосується руди, правильно Ксенія сказала про те, що ну, все залежить від Китаю сьогодні на земній кулі, тому що це найбільше виробник сталі і, відповідно, найбільше споживач залізної руди. Тому я взагалі не розумію, чому були такі прогнози, що вона має подешевшати. Зараз поки що сказати, що ну, стало щось неймовірне, ну, так не можна сказати, тому що в 2019 році ціна руди теж доходила в окремі місяці до 120 доларів за тонну. Ну, але тоді це було влітку, якщо я не помиляюсь, влітку, осінь. Ну, тобто приблизно ці історії, вони повторюються. І такого щось нового, дуже нового немає. Ну, і питання в тому, що, звичайно, ми великий експортер залізної руди. Я вважаю, що це дуже погано. Ну, погано те, що ми залежимо саме від експорту сировини, да, а не від інших якихось товарів з доданою вартістю. Але ну, сьогодні маємо, що маємо. Ну, для нас це гарно, як для країни, як для великих підприємств, таких як Метінвест, Експо і ArcelorMittal. Ну так, для олігархів наших, звісно. Пане Сергію, підемо далі. Видобуток залізної руди в Україні дуже прибутковий, зокрема для, як я сказала, саме олігархату.
І у 2019-му 4 ГЗК увійшли в десятку найприбутковіших компаній України. Серед них 3 ГЗК з групи Метінвест з 23 мільярдами гривень прибутку та Полтавський ГЗК Живаго з 7 мільярдами гривень прибутку. В 2019-му слід зафіксувати, що виробники залізної руди отримали 39 мільярдів 500 мільйонів гривень чистого прибутку. А скільки отримав від таких неймовірних наповнень кишені саме бізнесу держбюджет, пане Сергію? Підозрюю, що ви цитували «Бізнес-Цензор», тому що ми робили саме матеріали. Ми довіряємо «Бізнес-Цензору». Ми правильно робимо, пане Сергію? Немає сенсу не довіряти, тому що це, ну, це інформація, яка взята з Державної податкової служби. Так. Да, ну, це велика проблема, звичайно, тому що у нас сьогодні... як держава отримує дохід від викопної продукції, від сировини? Це коли видобувач користує державними надрами, сплачує ренту. Зрозуміло, так? Тобто, якщо у нас на газ і нафту рента там в залежності від покладів сьогодні 14-28%, то на руду у нас в залежності від ціни руди 11-12%, і ще дуже головне, що там якою є база оподаткування. Там база оподаткування – це собівартість видобутку руди. Тобто це не та ціна, за якою був проданий рудний концентрат, да, вже готова продукція. Ну як готова? Так, ну до речі, ці зміни лобіювали, але все ж таки їх не... все ж таки не прийняли, але все ж таки, пане Сергію, давайте до головного. Бачимо суми, які ваше видання опублікувало, що досить великий бізнес отримав. То які цифри, можна сказати, все ж таки отримав держбюджет, як сплату там ренти і так далі? Ну, наскільки я пам'ятаю, то по цифрам точно не скажу, але порядок такий, що там сплачено було близько 2 мільярдів гривень ренти з видобутку залізної руди. Ну і ми можемо порівняти, тобто 40 мільярдів гривень прибутку – це по всім підприємствам. Да? Тобто ну, найбільше це, знов таки, Метінвест Ахметова-Новинського, Ферекспо Живаго і АМКР. Тобто тільки прибуток 40 мільярдів і ренти 2 мільярди. Ну, зрозуміло, що це ненормальна ситуація, це просто ці люди... Це просто грабіж, я вважаю, надр держави, от чесно. Пані Ксенію, а що ви скажете? Можливо, у вас є якісь інші дані? Ну, чесно кажучи, я от просто, вам скажу, не дуже задоволена, що так от використовують наші надра і такі великі прибутки у бізнеса, а державний бюджет ну, не отримує все ж таки достатньої компенсації. Ну, давайте почнемо з того, я би хотіла більш коректніше виражатися, так. Замість слова олігархат казати представники бізнесу, і замість того, що наші надра грабують, чи український народ, я б теж хотіла коректніше виражатися, адже всі ви знаєте, що надра вони не надаються дарма, і це і рента. На сьогоднішній день, якщо брати зріз по 35 країнам, асоціація робила таке дослідження, так. То Україна навіть не входить в doing business на мапі. Ось, тобто ми є в сірій зоні, ми не є привабливі як країна для видобування тої чи іншої корисної копалини. Якщо взяти залізну руду, то оподаткування від обороту у відсотках – це близько 26%. Якщо брати конкретно залізну руду, це 11,7%. Тобто це велике податкове навантаження. Ось, плюс… Що має народ України з того – це робочі місця. Ми знаємо, що близько 213 тисяч осіб задіяно в ГМК, це гірничо-металургійний комплекс, це залізні руди. Ось, що в порівнянні з 13-м роком відбулося значне падіння в зайнятості, так? А це брати також суміжні професії, і одна цифра виходить до 600 тисяч осіб зайнято в цій професії. Добре, а якщо ви кажете... А це заробітна плата, а це податки, це стабільна зайнятість, це податкові надходження до держбюджету, це плюс рента. Є близько 5 ключових показників, де споживач надр, той, хто розробляє, отримує ліцензію, вони ж платять за ліцензію, це до держбюджету надходить. Сплачують за податки робочі місця до держбюджету. Побудувати навіть цілісно-майновий комплекс, той же ж ГМК, це до
100 мільйонів доларів. Ну, для тих, хто будує, в нас це взагалі, чесно кажучи, нічого. Ні, ну чекайте, за останні роки ви знаєте, хто побудував в нас ГМК? Так, я знаю, що, дивіться, ніхто не подивив, але знаємо, що до цього, я не кажу, що наприклад, 1-2 роки, але я знаю, що дуже багато ГМК вкладає в модернізацію. Звичайно, це екологічне навантаження і той же Green Deal, про який говорив пан Сергій. І завжди розвивається і вкладає в свої комплекси. Дивіться, я от хотіла б сказати, ви кажете, що неймовірне податкове навантаження мають наші компанії. Але я знаю, що за кордоном такі компанії мають в 2-3 рази більше податкове навантаження. От цікаво було дізнатися мені міжнародний досвід. То, якщо навіть, окей, дуже велике навантаження, чому тоді бачимо прибутки в 40 мільярдів, так, взагалом всіх ГЗК, так, а бюджет отримує тільки 2 мільярди? В чому ж тоді причина? Причина в тому, що в нас немає переробних заводів. Це ГМК їх не стимуляється. Тобто готової продукції, правильно пан Сергій також сказав, це готова продукція з доданою вартістю. Немає стимулів. Ми як асоціація, хочу сказати, хочемо повернути норму, яку було скасовано в 2016 році, що цілісні майнові комплекси, ми зараз це називаємо інтегрований об'єкт користування, повинен бути в Україні і розростатися, і щоб фактично всі потужності формували в тій країні, де є сировина. Тому що це, знову ж таки, і податки, і рента, і стабільні надходження до держбюджету ми можемо планувати, так? І, відповідно, готову продукцію, будь ласка, якщо потрібно, то можна її імпортувати. Звичайно, це ще буде більше надходжень до бюджету. Це є стимули, вони на законодавчому рівні повинні бути враховані, тому що ці норми скасовані, стимуляції для такого бізнесу немає. Звичайно, що робити представникам бізнесу? Імпортувати сировину, отримувати за це кошти, але ж все ж таки вони ж повертаються як валютні надходження до країни. Тому що сказати, що вивозять, грабують і так далі, це трішки некоректні висловлення, адже ефект він який є. Якщо немає готової продукції, то хоча б у валютних надходженнях ми маємо повернення. Добре, а чому ж тоді ГЗК не робить щось для того, аби, я розумію, що держава має стимулювати теж, ми зараз поговоримо про це, а чому тоді ГЗК якось не створюють переробні, все ж таки, більше підприємства і так далі, що все ж таки в країні відбувався розвиток, а не тільки на експорт. Розумієте, тут проблема, вона є комплексна, вже починаючи навіть привабливості професії. Адже в нас є приблизно 120 університетів, інститутів, які готують інженерів, технологів, геологів. І якщо брати зрізом на 20-й рік, то тільки один вступник, один аспірант поступив на професію геолога. Ну, тобто ви хочете сказати, що в принципі компанії готові вкладати в переробну сферу, але немає тих людей, які будуть за це відповідальні, так, щоб вони цим займалися? Немає привабливості професії і немає стимулюючого ринку праці, оплачуваності праці. Тому що в країнах, наприклад, Австралія, той же Китай, стартова зарплата інженера, вона від 2 тисяч євро і вище. 8-6. Чекайте, на ГСК, я думаю, може собі дозволити зарплатню нормальну платити. Вони, я не скажу, що вони не можуть. Звичайно, середня зарплата по Україні у них вища, ніж в інших. Але є ж така історія, як нові ділянки, які вони повинні отримувати, це сировина, так, стимулюючи. Якщо на законодавчому рівні немає цих стимулів, немає, наприклад, зменшення оподаткування, а навпаки збільшення, то привабливість країни для того, щоб будувати нові, їм легше поїхати в Австралію ту ж саму, чи в Китай, і там побудувати той самий ГМК, залучити, і в них будуть, звичайно, кошти більше. Тут ця проблема комплексу, знаєте, як від дитячого садочку і до працевлаштування, так само і в цій сфері. Добре, пане Сергію, а що ви скажете щодо цього питання? От все ж таки пані Ксенія каже про комплексність проблеми. Чи ви погоджуєтесь, чи можливо справа в іншому? Ви назвете якусь одну таку кричущу проблему, яка має все ж таки бути вирішена негайно в цьому секторі? Ну, давайте, я звичайно погоджуюсь з пані Ксенією про те, що проблема комплексна, але вона комплексна з іншого боку. Ну, давайте з приводу того, що я так трохи пройдусь там по тих історіях, з приводу податкового навантаження 11%, то якщо ми порівняємо з тим, що сплачує кожна працююча людина, у нас податкове навантаження на працюючого там 42,5%, да, якщо я помиляюсь, там ЄСВ плюс дохід на фізичних осіб, плюс, ну, військовий, здається, зараз податок відмінили, але все одно більше 40%. Це перше.
Друга з приводу стимулів для того, щоб і переробної потужності. 65%, знов таки ми ж рахували, 65% видобутку залізної руди в Україні забезпечує Метінвест Ахметова-Невінського. Якщо ви знаєте, то Метінвест, він відомий в першу чергу саме своїми металургійними комбінатами. Це ММК Ілліча, це Азовсталь, це Запоріжсталь, це величезні комплекси з переробки. Тут питання в тому, що чому не переробляється? Звичайно, що просто викопати руду і її відправити за кордон набагато вигідніше, ніж її переробляти, і потім шукати ринки збуту для, наприклад, стальної продукції. Але чому вигідніше? Саме тому, що у нас дуже мала рента, і коли ти просто вивозиш руду, ти отримуєш надприбутки. А якщо ти її переробляєш в країні, то тобі вже не так вже й вигідно. Для чого взагалі вкладати в цю переробку, так, пане? Звичайно. Ну, а друге питання, що дивіться, це ж теж не можна від цього відходити. Саме, чому я кажу, що 65% видобутку – це Ахметов. Ми розуміємо, що Ахметов – це найбагатша людина в країні. Він дуже багато грошей витрачає на свої медійні якихось історії. Да? Ми всі знаємо, що це РК-24, якщо потрібно Україна-24. Якщо Україна теж. Якщо потрібно просувати якусь історію, так, до речі, було саме з цією рентою, коли намагалися її підняти, але там підняли всього на 3%, хоча треба було піднімати більше. Да? Тобто саме лобі металургійне, в першу чергу Ахметова, воно це все і збило. І так само ми бачимо в енергетиці, там такі самі процеси відбуваються. Тому ми маємо що сьогодні, що декілька багатих людей заробляють великі гроші на надрах, які за Конституцією належать народу України, отримують за це гроші, ці гроші вкладають в лобізм, купують депутатів, купують чиновників, купують суди, купують медіа і отримуємо далі регуляторне поле, саме яке сприятливе для подовження цієї ситуації. Далі видобувати цю залізну руду, вивозити її за кордон, отримувати за це гроші. При цьому ми розуміємо, що переробка дає більше робочих місць, більше податків і більше надходжень країни, тому що це додаткова вартість. Але цього немає, на жаль. До речі, пане Сергію, тут питання ще в тому, що взагалі зараз, за останні роки, робить держава, аби все ж таки стимулювати саме створення саме переробного виробництва? Дивіться, знов таки, тут питання комплексне. Якщо ви читали наші матеріали, тут не можна обмежуватись саме дивитись тільки на руду і, наприклад, на ренту на руду. Да? Є ж надприбутки, їх можна виймати дуже багатьма способами. Наприклад, дуже непоганий був би спосіб це не підняти, а ввести взагалі його застосувати імпортне мито на вивіз руди. Це про що це буде казати? Про те, що, наприклад, якщо ти видобуваєш руду в країні і переробляєш руду в країні, то ти залишаєш оцю маржу собі. А якщо ти хочеш вивезти саме сировину, то ти сплатиш імпортне мито. Розумієте, навіть не потрібно ренту підвищувати, можна підвищити імпортне мито, і це вже буде той стимул, про який каже Ксенія щодо переробки цієї руди в Україні. При тому, що ще раз кажу, що комплекси з переробки є. У нас багато медкомбінатів і вся ця інфраструктура є. Другий момент, це теж дуже важливо, це логістика. Якщо знаєте, то сьогодні в Укрзалізниці діють там 4 тарифні класи на перевезення вантажів. І руда відноситься до першого. Так, пане Сергію, забігайте наперед, ми про це зараз ще поговоримо. Я хочу ще почути думку пані Ксенії. Що ви скажете? Ви погоджуєтеся з тим, що все ж таки імпорт може бути таким стимулом? Чи, можливо, у вас якась інша точка зору? Ні, я погоджуюсь, що імпорт може бути стимулом, але знову ж таки тут дуже часто згадують олігархи. Дивіться, дуже просто. Пані Ксенія, воно так і є. Давайте будемо правдиво ще казати. Давайте я не хочу переходити на особистості. Треба. Але є така історія. Якщо у держави немає коштів, якщо в нас постійно йдуть діра в бюджеті, і в нас постійно немає. Я не кажу, що держава свята, пані Ксенія. Ні, не кажу. І наша влада, то... А хто зараз може собі дозволити отримувати такий персонал, будувати, чи переробляти, чи стимулювати, чи розробляти? Метінвест, я думаю, може собі. Будь-хто. Будь-хто, пане Сергію, так?
Ну, звичайно, ну ви дивіться, про що ви кажете? Про те, що ніби ніхто не може видобувати або ніхто не хоче, і тільки нас рятує. Це я не договорила. Так. Подивіться, як йому дістались ці ГЗК. Це був дерибан у 2003 році, коли я туди не лізу. Це не моя історія. Є свідчення Коломойського з цього приводу. Тобто, якщо б ми тут відкрили цю історію для іноземних інвесторів, тут би було просто черги від інвесторів. Ну правильно, ми зараз якраз в асоціації працюємо над тим. Зробили новий кодекс про надра, написали нову редакцію, де якраз є стимул для іноземних інвесторів, де є стимул, щоб по міжнародній оцінці запасів робилися всі протоколи. Це дуже технічна історія для наших глядачів, але якщо дивляться професіонали, вони зрозуміють, про що я. Ось, я думаю, що пан Сергій також в курсі. От, і якщо ми зробимо і втілимо в життя цей кодекс про надра, то я скажу вам, що і буде конкуренція, і в представників вітчизняного бізнесу, звичайно, і представників іноземного бізнесу. Адже навіть ті електронні аукціони, які сьогодні ми пропонуємо, залізної руди, родовища нові. І зараз запросити іноземного інвестора куди? З залізною рудою взагалі обмежена кількість родовищ. Навіть якщо вони є на електронних аукціонах, то та інформація, яка виставляється, вона не переведена для міжнародного стандарту. Ніхто з інвесторів не може подивитися 5 хвилин, все, я готовий сюди вкластися. Плюс тут корупційні ризики, плюс це зарегульованість в законодавстві. Тобто, якщо почистити спочатку цю історію, розчистити дорогу для інвестора, то далі вже можна говорити про якусь конкурентність уже коли побудували ГМК діючі. Добре, пані Ксенія. А от, пане Сергію, що ви скажете от на такі альтернативні думки, пані Ксенія? Чи ви погоджуєтеся, що от саме прихід інвестора, зокрема, і саме досконалість законодавства вже створить нові умови для все ж таки видобутку і переробки залізної руди? Звичайно, досконалість законодавства, вона завжди допомагає. Знов таки, я не думаю, що там дуже великі проблеми, як каже пані Ксенія, там саме з технічною історією. Ну, наприклад, я не згоден, що зараз нічого не будується. Як ми знаємо, ну сьогодні, наприклад, поряд з Полтавським ГЗК Живаго будує, вже збудував, він був запущений вже за часів незалежності України, Єристівський ГЗК, і будується ще один. Я перепрошую, я маю на увазі нових інвесторів, нових гравців, не діючих, а так і нових. Окей. Ну, з приводу нових інвесторів, у нього там найбільша проблема з будівництва – це будинки людей, які стоять на території, де має будуватися цей новий кар'єр. Ну, ви ж розумієте, що таке побудувати ГЗК. В першу чергу, це величезна діра в землі, да, і ніхто не хоче, ну, тобто, і жити поряд з нею, і або, ну, або ще гірше, коли ти живеш, а під тобою має бути ця діра. І це теж дуже велика проблема. Ти, ну, зрозуміло, що видобувачі кажуть, що там екологічно все буде нормально, вони коли закінчать, все це засиплять. Але, ну, екологічна проблема все. І, ну, в першу чергу, я вважаю, що тут історія не з технічними якимись проблемами. В першу чергу, це політична проблема. Ну, тобто, має бути політичне рішення держави про допуск нових інвесторів. Ну, ми це могли спостерігати, знов-таки, на прикладі Криворіжсталі. Да? Коли спочатку її купив Ахметов, була політична воля на той момент Тимошенка. Мабуть, єдине, що вона зробила нормально в цій країні. І вона провела чесний конкурс, і прийшов міжнародний інвестор. Ми сьогодні маємо хоч трохи, ну, не те, щоб демонополізовано, але окремого конкуренту в цій сфері. Інакше, ну, сьогодні Криворіжсталь також входила в Мединвест, і ми мали просто ще більше. Пане Сергію, от все ж таки, чи намагається зараз якось держава впливати та спонукати бізнес до модернізації виробництва, до розбудови саме переробної промисловості? Є якісь кроки чи напрацювання? Звичайно, є. Пані Ксенія, ну, сказала, що вони розробили програму. Так, це гарно. Але чи дослухається уряд, дослухається в парламенті і так далі? Першим кроком може стати багато інших законопроєктів. Ну, там, для прикладу, от зараз розглядається і сподіваються вони прийняти його до нового року, закон про локалізацію. Він передбачає, що у всіх державних закупівлях
буде вимога до там не менше, здається, початково з 15% локалізації продукції. Тобто і це розповсюджується лише на машинобудівну продукцію. Тобто, що таке збільшення виробництва машинобудівної продукції в країні? Це збільшення попиту на сталеву продукцію, тобто і це збільшення попиту на на руду, яка буде перероблятися в Україні. Тобто, ну, треба йти з іншого боку, треба дивитись, що ми можемо виробляти. Ну, наприклад, зараз запуск будівництва вагонів або локалізації локомотивів в Україні, за які б могла закупити Укрзалізниця, це теж збільшення споживання металу і, відповідно, збільшення переробки руди всередині. Добре, от, пане Сергію, все ж таки ви казали про законодавчі зміни, що це одне з найважливіших, щоб змінити ситуацію. От за законом, якщо ціна руди на світових ринках перевищить $70 за тонну, ставки рент на видобуток збільшуються з 8 до 11 та 12. Чому все ж таки була... Неправильно зрозуміли, неправильно прочитали. Це 8%, це раніше була ставка, 8% на оцю податкову базу з собівартість видобутку. Коли вони прийняли цей знаменитий законопроект, я вже забув, як він називається, 10. Да, 12-10, да. То там було змінено і підвищено, не змінено податкову базу, але ставку підвищено до 11% до $70 і 12% після $70. Тобто зараз це різниця 1%. Ага, добре. То і адже все ж таки, я хотіла б ще зазначити, що фахівці розглядали зміни бази оподаткування, про що ми говорили, таким чином, щоб нараховувати ренту на експортну ціну, а не на собівартість. Розмір якої комбінати визначають самостійно. То чому базу нарахування ренти так і не було змінено, пане Сергію? Ну, я ж про це казав, це був великий лобізм. Ну, ми бачимо, що сьогодні та ж сама там Батьківщина майже повністю захищає інтереси Ахметова. Ну, і ситуативно, тобто, вони готові заплатити дуже великі кошти, самі подумайте. Тобто, якщо буде збільшена рента, то ці підприємства, вони втратять мільярди гривень, будуть змушені заплатити в бюджет мільярди гривень. То, звичайно, що набагато дешевше декілька сот мільйонів витратити на лобізм в Верховній Раді, щоб цього не допустити. Добре. Можна прокоментувати? Так, пані Ксенія, що ви хочете сказати? Від себе скажу, так як ми спілкуємося дуже часто з економістами, що чим більше будуть податки, тим більше бізнес буде йти в тінь. Тобто це така аксіома, вона дуже стала. Тому якщо збільшувати навантаження, то не всі платежі надійдуть до держави. Скажімо так, якщо ми будемо, чим більше ми будемо робити ренту, податки, тим більше буде приховуватися. І ми фактично будемо формувати тіньові ринки, тіньовий обіг тої ж валюти. Пані Ксенія, я розумію. Але я от мала на увазі, що це добре для малих там ФОПів. Але коли ми маємо справу з такими величезними прибутками, то от збільшення, мені здається, податку там на якихось 10%, це не така велика сума для так званих ГЗК, наприклад, Метінвесту. Пане Сергію, що ви скажете? Ви зараз говорите як пересічний громадянин країни. Ви були бізнесменом і рахували, яка ви буде дебет з кредитом. Пані Ксенія, у вас є свій бізнес? Так. Так? Так. Який? Продакшн. Ага, супер. Так. А чому не ваш сектор видобувний, я так не розумію? Тому що я в майбутньому можу стати учасником ринку. Ага. Я вивчаю це дуже добре. І кожен день спілкуюся ви ж не маєте з представниками бізнесу, які розповідають, що дасть фіскальне навантаження в тій чи іншій добувній галузі, мається на увазі підгалузі, корисної копалини, залізної руди, критичної сировини, нафти, газу і так далі. Тому позиція наша, звичайно, ви можете це вважати лобізмом. У нас офіційно, до речі, не можна говорити, що є лобізм, тільки можна представляти, адже офіційно в Україні лобізму немає. Ось, я б сказала, що не варто підвищувати ренту, не варто підвищувати податки тільки заради того, щоб підвищувати. Кожен закон повинен економічно бути обґрунтований, що це буде для бізнесу, що це буде для держави. Тому що, як ви знаєте, навіть наступила коронакриза, і хто перший скинувся на маски, заводи для цього всього? Це бізнес, не держава. Держава будує дороги. Пане Сергію, що ви відповісте пані Ксенії? От, я не можу погодитися, чесно.
Ну, звичайно, ну тому що ну, це абсурд. Ну абсурд. У мене на це є дуже проста концепція. Так. Вона будь-кому буде зрозуміла. Що таке бізнес і взагалі як це працює? Да? Тобто людина приходить, вона вкладає якісь кошти, і вона рахує для себе, правильно пані Ксенія каже, що чи буде це прибутковим чи ні. Тобто, чи відіб'є вона інвестиції і заробить для себе. Ну, зрозуміло, що все буває по-різному, і, наприклад, можна прийти там вкласти, ну, як у нас є з зеленим тарифом, там, наприклад, або з цією живодобувною галузю, саме що стосується залізної руди, вкласти гроші і за 4 роки повністю відбити інвестиції, а потім ще отримувати ну, постійно величезні прибутки. Можна заробити так, чи піде на це бізнес, звичайно, піде. Але ж ну, можна, держава може створити такі умови, що, да, шановний, звичайно, приходь, вкладай, але ти просто ти отримаєш IRR, ну, тобто повернення інвестицій там не 25% на рік, да, а ну, там 10%, ну окей, 15%. Звичайно, що це має бути, наприклад, більше, ніж, трохи більше, ніж якщо б просто людина поклала там гроші в ОВДП чи в банк на депозит і так далі. Це має бути ну, якось збалансовано. І тоді все одно люди підуть. Не підуть. Це не будуть робити Ахметов чи Живаго, окей, це будуть робити інші інвестори. Тому що якщо сказати інвестору там, в Великобританії чи в Німеччині, що в нього може бути бізнес з гарантованим доходом 10% на рік, то він розцілує тебе. Ну, це правда. Що буде, як бути тоді з рентою? От пані Ксенія каже, що її ні в якому разі не треба підвищувати. Звичайно, я вважаю, що її треба підвищувати. І не можна порівнювати бізнес саме фізосіб-підприємців, да, те, що зараз відбувається, із рентою. Чому саме така ситуація відбувалася? Ну, саме от тому, що можна було, звідкись треба бюджет наповнювати. Да? Можна наповнювати за рахунок цього величезного бізнесу, за рахунок олігархів, не побоюсь цього слова, і підвищити ренту на руду, наприклад. Або підвищити ставку імпорту на руду. Або підвищити тарифи на перевезені руди. Ну, по-різному. Але ж вони цього не зробили, а тепер вони хочуть фіскалізувати розгалужену мережу, тобто багатьох людей, да, населення, яке самозайняте, яке створило собі робочі місця, яке отримує дуже невеличкі, ну, порівняно прибутки. Да, і просто мізерні, пане Сергію, порівняно з таким великим бізнесом. І сьогодні вони просто хочуть перекласти це податкове навантаження на населення, на ФОПів, тому що так легше. От і все. Пані Ксені, дякую, що завітали. Дякую що вам. Ви відповіли на всі відповіді, як ви вважаєте. Нам важлива думка всіх фахівців. Пане Сергію, я вам теж вдячна, що приєдналися до ефіру. Дякую, що у вас була така різнопланова все ж таки думка, що порівняно з пані Ксенією, це завжди цікаво в нас в ефірі. То до побачення вам. Побачення. Нагадаю, з нами на Skype зв'язку був головний редактор видання «Бізнес-цензор» Сергій Головньов, а також у студії виконувачка обов'язків директорки НАДПУ Ксенія Оренчак. Я з вами прощаюся і до нових зустрічей.